Друзі, завершився поєдинок «Смайл Дніпро» проти «Мега». Денис Тарновський. Денис, як перший поєдинок? Що сподобалось, що не сподобалось? Є над чим працювати? І взагалі за результат? Ну, перший тайм, ви бачили, що ми пропустили там дуже такий гол прикрий. Хлопців, у нас це перший сезон в першій лізі. Літом ми грали у другій лізі, виграли її. Зараз по суставу додалися там декілька нових гравців. Ми їх взагалі бачимо, деяких хлопців сьогодні другий раз взагалі. Тому на сьогодні у нас зіграність така собі. Будемо дивитися, що буде далі. Думаю, що там 3-4 гри нам треба зігратись більш. І тоді будемо дивитися на результати. За рахунку 2-1, два дуже класні моменти були, там, не знаю, чого не вистачило з реалізацією, там, досвіду або ще якась невпевненість, все ж таки перша гра, і там взагалі могла гра перевернутися. Ну ви ж бачили, там були качелі, да. Там були качелі, якщо б ми забили, хлопці б «Смайл» скоріш за все занервували, і там була б друга гра. Ну, так сталося, як сталося, ми не реалізували, а нам... Ви бачили, зайшло там з нульового кота практично. Тому, ну, отак. Будемо тренуватись, будемо розвиватись, будемо старатись надалі грати краще. Дуже дякую. З дебютом вітаю. Дякую.